У Гонконгу поновилися протести. Попри Різдво, в центрі міста зібралося кількасот демонстрантів. Поліція взялася розганяти їх сльозогінним газом і гумовими кийками. Затримали 37 людей. Формальна причина арешту – люди заважали руху транспорту. Нові сутички спалахнули в місті ще в середу. Тоді правоохоронці затримали 12 мітингарів. Останні барикади революції парасольок влада Гонконгу розчистила на початку грудня. Активісти поступилися, однак пообіцяли не опускати руки, далі відстоювати свої права. Люди виступають за прямі демократичні вибори керівника міста.